свою авторську пісню «Мене тримаєш так» виконує рівненський рок-гурт «Меншанс». Хлопці вирішили спробувати свої сили на обласному відборі всеукраїнського фестивалю сучасної та популярної пісні «Червона рута». Це новий крок уже до більшої сцени, так як це вже відомий доволі фестиваль, уже довго тягнеться. І ми прийшли сюди, щоб нас побачили і побачити конкурентів, побачити, як зараз музика варіюється в Україні. Близько 50 учасників зареєструвалися на відбірковий тур пісенного конкурсу. Рівне стало 14-м обласним центром, куди завітало журі фестивалю на чолі із директором. Характерною особливістю Рівненщини є те, що тут побутує рок-музика, традиції рок-музики. В популярній музиці цей жанр найбільш масовий, тому що телепроекти завжди рекламують цей жанр. В ньому багато бере участь. Десь нині будемо мати близько 30 солістів в жанрі популярної музики. І там команда різношерстна. На сцені учасники виконують три пісні українською мовою. Кожен представляє певний музичний жанр. Це популярна, сучасна, танцювальна, рок, акустична, альтернативна музика або український автентичний фольклор. Терен до ню зелененький, не треба ламати. Щастя до ню саме прийде, не треба шукати. Учасниці дуету «Берегиня» із села Бутейки на Сарненщині кажуть, самі займаються пошуком музичного матеріалу. Українську пісню любимо, тому що посіли нам в душу наші бабусі цю пісню. І як я пішла вчитися, то я стала записувати ці пісні. Передаємо, знаєте, своїм дітям спадок навіть вже передаємо. В основному пісні наші йдуть не дуже такі веселі пісні, і пісні йдуть такі зажурливі, тому що, мабуть, така доля була в наших бабусі. Кращі виконавці – представники різних музичних жанрів, яких відберуть журі і представлятимуть Рівненщину у фіналі восени наступного року в Чернівцях, де фестиваль «Червона рута» зародився 30 років тому. Ірина Лаговська, Ігор Прокопчук, новини ЮА Рівне.